Батальйон територіальної оборони «Дніпро» бере під свій контроль усі залізничні станції та перегони у межах Дніпропетровської області. Бійці підрозділу планують зупиняти потяги і перевірятимуть у пасажирів документи, а за потреби і особисті речі із багажем. Терористів, які загрожують життю і здоров'ю громадян, кажуть, знищуватимуть на місці. У штабі національного захисту Дніпропетровщини необхідність таких рішучих дій пояснюють неодноразовим захопленням і підривами залізниці, які здійснювали останнім часом бойовики самопроголошеної ДНР неодноразово. Батальйон «Дніпро» за вказівкою керівника ОДА прийняв під охорону ту дільницю, ту частину Донецької залізниці, яка знаходиться на території Дніпропетровської області. Із Слов'янки одна гілка, і друга – це Межева, Чаплі, Просяна. Там зараз працює перша рота батальйону «Дніпро», повністю все взято під охорону.